Олег Ляшко, Радикальна партія. Після того, коли чобіт російського агресора ступив на українську кримську донбаску землю, 17 березня 2014 року, я тоді, ще навіть не будучи лідером парламентської фракції Радикальної партії, зареєстрував проєкт постанови про першочергові заходи у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Серед першочергових заходів, які я запропонував 17 березня 2014 року, було денонсувати угоду між Україною і Росією про статус Чорноморського флоту, угоду між урядом Росії і України про статус Чорноморського флоту, договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Росією. І з того часу, на превеликий жаль, влада нічого не зробила для того, щоб денонсувати цю угоду. Архіви не горять. Ось у мене офіційний документ Міністерства закордонних справ України від 22 грудня 2014 року. Яка була позиція МЗС і президента України на мої пропозиції? Щодо проєкту закону про денонсацію договору про дружбу, Міністерство закордонних справ України не підтримує. Мотивація. Тому що це не відповідає національним інтересам України. Наступна наша ініціатива про санкції проти Російської Федерації. Міністерство закордонних справ не підтримує зазначений законопроект. Нашу ініціативу про визнання Росії країною-агресором. Міністерство закордонних справ не підтримує зазначений законопроект. У грудні 14 року, після Іловайська, після тисячі вбитих, після окупації Донбасу і Криму, Міністерство закордонних справ, президент Порошенко не підтримували ініціативи про розірвання договору з Росією, про визнання Росії країною-агресором, про накладення санкцій проти Росії. Станом на сьогоднішній день із 451 міждержавного договору з Росією денонсовано лише 44 угоди, менше 10. Найбільш шкідливі угоди про співпрацю у військовій галузі, в галузі воєнної розвідки, в організації військових міждержавних перевезень, в охороні секретної інформації. Ці угоди були денонсовані у травні 2015 року за ініціативою моєї команди. Ні МЗС, ні президент, ні уряд не були ініціаторами цих угод. Сьогодні президент раптом згадав про те, що угоду треба розірвати. Багато хто з вас у цьому залі задавався питанням, чому? Я вам відповім словами Вінстона Черчилля. Тому що державні діячі дбають про майбутнє покоління, а політики дбають про вибори і про рейтинги. Президент Порошенко – політик, причому поганий, але дуже поганий державний діяч. Він не дбає про національну безпеку, про збереження життя українців, він виключно дбає про власні рейтинги і намагання утриматися в кріслі. Оце всім продиктовані його дії. Виключно залишиться при владі. Від фракції «Самопоміч» до слова запрошується